Після літнього затища в Україні знову почали говорити про посилення карантинних заходів. За минулу добу в країні підтвердили понад 2000 нових випадків інфікування COVID-19. Із них 78 на Тернопільщині. Медики говорять про початок нової хвилі захворюваності. Жовтий і помаранчевий рівень епідемічної небезпеки вже доволі близько. На сьогоднішній ранок в лікарні швидкої допомоги знаходиться 28 пацієнтів. Ось всі вони, в принципі, середнього і важкого ступеня важкості хвороби, перебігу хвороби. Три пацієнти є важких, які перебувають на апараті штучної вентиляції легень. У ковідному відділенні другої міської лікарні станом на 6 вересня перебувало 29 пацієнтів. Половина із них потребує кисневої підтримки, одна людина – на апараті штучної вентиляції легень. У міській дитячій лікарні 8 діток із підтвердженим діагнозом коронавірус. Медики кажуть, кількість нових випадків ковіду почала зростати із середини серпня. Фахівці прогнозують, що у вересні цифри й далі збільшуватимуться, адже почався новий навчальний рік у школах та університетах. З початком осіннього періоду року, з рахуванням того, що ковід належить тепер до сезонних захворювань, ми це чітко розуміємо, то ситуація буде ускладнюватися. В області теж буде спостерігатися тенденція до росту захворюваності, як і на всій території України. Якщо ж на Тернопільщині посилять карантинні заходи, ймовірно, учнів та студентів переведуть на дистанційний режим навчання. На сайті Міністерства охорони здоров'я пишуть, уникнути посилення карантинних заходів можуть ті заклади освіти, де щеплено понад 80% персоналу. Тоді, перебуваючи навіть у жовтій чи помаранчевій карантинних зонах, навчання зможуть проводити офлайн.